Брати і сестри, всі присутні, давайте разом скажемо слава нашому Господу. Прошу вас зайняти ваші місця. І так, сьогоднішнього дня, можна сказати, обідній час, кожен із нас прийшов на це місце для того, щоб так, як написано, радуйтесь з радощимися. Ми сьогодні прийшли порадіти тому, що Андрій і Мирослава побажали поєднати своє життя і стати прикладом для всього людства в світі, в якому ми живемо, де так багато зла і обмана, де так багато брак деградує, вони з собою хочуть показати так, як потрібно жити християнам настоящого часу. Біблія нам описує браки, і коли читати слова Євангелиста Йоанна, там написано, на третій день був брак в Кані Галілейській. І там був званий Ісус Христос, матір Господа нашого, і Ісуса Христа була, і були присутні учні Христа і Ісуса. Я хотів би сьогодні звернутися до вас, молоді, ви стоїте на цьому місці, і побачивши, всі прийшли вчасно, хочу сказати, прийшли, зайняли свої місця, і навіть жених прийшов, і не раз, і не два, каже, брат Володя, може вже ми можемо заходити? Зачекай, всьому є свій час. Ви знаєте, виділив декілька хвилин, і вони вчасно прийшли, і це є дуже добре. Я хотів би запитати, Андрій, Мирослава, чи бажаєте ви сьогодні покликати Господа нашого, Ісуса Христа, на ваше весілля? Слава Богу, брати і сестри, слава Богу. Принаймні тому, коли ми бачимо, сидять батьки, сидять вся родина, молодь прийшла, і це є торжественно, благовійно перед Богом. Я хотів би вам предоставити, я вже називав наших молодих, то Андрій і Мирослава, також хотів би предоставити батьків, які є на цьому місці, батьки нашого молодого, Валентин і Аня, прошу піднятись, показатися для народу. Вони теж молоді, гарно виглядають. Божого благословення, хай Бог благословить. І батьки Мирослави, це Віталій і Надя, теж прошу піднятись, показатися перед народом. Божого благословення, будьте благословенні. І вони всі вам вдячні, що прийшли завчасно. Хочу сказати в тому, що наш Ісус Христос, Андрій і Мирослава, в той час, коли був на цьому весіллі, каже, на третій день був брак в Кані Галілейській. Ми знаємо ту ситуацію, яка сталася на тому весіллі. Як в житті завжди чого-то не вистачає. І на тому весіллі також був недостаток, не вистачало. І ви знаєте, коли прийшли розпорядитель піра, підійшовши до мами Господа нашого, Ісуса Христа, і він звернувся, щоб о помощі. І вона сказала такі слова – все те, що скаже Він вам, тобто Ісус Христос, ви, каже, послухайтесь. Андрій і Мирослава,
Ми зараз будемо звершати нашу молитву перед Господом. Потім я буду говорити вам за сімейне життя. Деталі я вже з вами говорив, і ви подали друг другу общення, руку, і сказали: «Брат Володя, відпускай, ми вже готові йти в дорогу». Але хотів би сказати, що Слово Боже залишило для нас дуже великі правила, які касаються відносно брака. І я привселюдно сьогодні зачитаю їх вас. І привселюдно при батьках, дружках, які стоять на цьому місці. Вони дуже серйозні стоять. Ти, Андрій, пообіцяєш все те, що, можливо, навіть і не хотів би всього так сказати багато для Мирослава. Сьогодні ти будеш обіцяти. Тому я хотів би, щоб те, що скаже Слово Господнє відносно брака, послухайте, і ви будете благословенні. З вами буде Ісус Христос, той, який провадить ваше життя. А зараз я просив би, давайте ми ще раз піднімемося і звершимо молитву перед Богом. Добрий і любящий Господь, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо, пастир добрий, за Твою велику любов. Дякуємо Тебе за цей чудовий день, який ми маємо на цьому місці. Дякую Тебе за Андрія, Мирославу. Дякую за живих, здорових батьків, які на цьому місці. Дякуємо Тебе за молодь, друзів, які прийшли на це місце. І всі ми разом хочемо дякувати за мир і спокій в країні, в якій ми живемо. Слава Тобі, Господь! Ти питаєш нас насущним хлібом. Ти заботишся о житті нашій. Ти благословляєш, Господь. Ти соєдиняєш сьогодні. І ми бачимо ось це вінчання. Господь, ми просимо Тебе, прийди до нас, благослови. Сповни сили Духа Святого, наповни Твоєю благодаттю, відкрий їхні серця, Господь. І наперед ми просимо Тебе, Господь, брак, який заключають наші молоді на цьому місці, нехай він буде крепким браком. Брак, який заключають, нехай він буде християнським браком. Хай в цьому бракі будеш присутній Ти, і щоб Дух Святий хоронив їх на всякий час. Все це ми просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Просимо церкву сідати. І так, сестри і браття, знаєте, можливо, я необдуманно, але в четвер їм пообіцяв, що я буду говорити коротко. А хотілося б сьогодні, коли, дивлячись на наших молодих, хотілося б сказати більше. Постараюсь вмістити це все разом, але обіцяю, напевно, не вийде. Когось прийдеться ослухатись, чи вас, чи наших молодих. І так, я буду сьогодні говорити о браку. Про щасливий брак. Брак, в якому може прибувати сам Ісус Христос. Брак, який може благословляти сам Ісус Христос. І це є драгоценність для кожного з нас, щоб бути щасливим. Я не розумію щастя в бракі без Господа нашого Ісуса Христа. Тільки один Він будує наше життя. Тільки один Він дає радость, дає устройство. І як цінно в нашому житті мати того, в руці в якого вся вселенна. В руці в якого є благословення, і Він благословляє там, де є розум. Я говорив нашим молодим, що Бог благословляє там, коли ми включаємо свій розум, живемо зі страхом перед Господом, там і буде Бог. І так, хотів би сказати, що основа браку її заложив сам Господь. Але Він дав умови брака. І хотів би сказати, ви знаєте, і подякувати вам, батькам, які сидять на цьому місці. Я дуже радий, що ваші діти себе зберегли в чистоті і святості перед Богом. І це є перше правило, по якому Господь благословляє і будує брак. Тому що заповідь Божа, вона говорить такими словами: «Брак у всіх да буде честен, ложені порочно, ібо блудників і перелюбодіїв судитиме Бог». Тому, сестри і браті, особливо молоді, яка знаходиться на цьому місці, батьки, які годують дітей, зауважте, щоб не попасти на суд Господній, ми повинні готувати своїх дітей і також готуватись молодь до такого часу, в якій знаходяться наші молоді. Далі, сестри і браття, Господь говорить нам про те, що в життя, яке мають наші молоді, повинен бути сам Ісус Христос. І всяку справу, яку ми робимо на цій землі, в нашій справі повинен бути центром всього наш Ісус Христос. І коли читати слова проповідника Екклезіаста, це був мудрий чоловік, це той, який свого часу описував про себе, про свій брак, то він написав такими словами: «Пойдіть і посмотрите на царя Соломона.
венце, в котором увенчала его мать, его в день бракосочетания, его в день радостный для сердца его. Сестры и братья, подивіться на Андрія, Мирославу, жизнерадостно. І так Андрія, Мирослава можна прожити все своє життя, якщо в вашому житті буде сам Ісус Христос. Поэтому і Біблія говорить, проповідник Екклезіаст, про якого я говорив, то він говорить, що двоїм лучше, ніжелі одному. Тому що буває в житті, хто-то де-то спіткнеться, хто-то впаде, і рядом нема того, хто міг би підтримати. Це союз вас обоїх. А далі проповідник Екклезіаст говорить, і нітка втроє скручена, не скоро порветься. Поэтому він говорить про життя Христа Ісуса, закони брака, закони Господні, які він доручив для церкви своєї, в час, в який ми живемо, він є нелегкий час, коли все зроблено для того, щоб звернути з доброї християнської дороги. Коли дивлячись сьогодні в цей світ, кожна третя пара, вона є в розводі. Коли подивишся, як багато сьогодні сиріт при живих батьках, як сьогодні багато лється сліз, кажуть, розумні люди, і на превеликий жаль, ось ця біда сьогодні заходить в церкву Божу. На превеликий жаль. Тому Андрій і Мирослава, я хотів би вам сказати, вам потрібно стати на сторожі вашого серця. І так як муж Божий Аввакум, він говорив такими словами, на стражу стоя, стал я. І стоя на башні, наблюдав, а далі говорить, каже, що скаже он во мені, тобто Господь. І що мені відповідає по жалобі моєї? Перше, це саме головне в вашому житті повинна вас об'єднати єдина молитва, сімейна молитва перед Господом. Щоб у молитві ви чувствовали, коли ви говорите перед Господом, чувствовали, що Господь чує вашу молитву. Знаєте, в житті я випробував, якщо десь трошки відходиш своїми думками, суєтою, стаєш на коліна, молися, а немає сліз, молитва не почута, це є катастрофа. Поэтому це повинен бути індикатор вашого життя, коли стаєш на коліна, і ти молишся, і чуєш небо відкрите, Бог чує твою молитву, приходить допомога, і за цю молитву, Андрій, я буду говорити сьогодні для тебе, що будеш відповідальний ти. Нехай Бог благословить. Я часто говорю про те, і сьогодні для вас скажу, зі сторони батьків, що вони могли зробити для вас, вони зробили. Ви мали хліб до хліба, ви маєте повне здоров'я, батьки позаботились за вас. І сьогоднішній день, знаєш, тяжкі слова, я скажу, для батьків. Можливо, для вас в якійсь мірі будуть радісні, але ви повинні розуміти, що це не все так, як буває. І Біблія говорить, два місця Святого Письма написано, посіму оставить чоловік отця свого і мать свою, і приліпиться к жені своєї, і будуть двоє одною плоттю. На сьогоднішній день батьки, знаєте, я спостерігав за Віталієм, який вів свою наречену, вірніше, дочку. І я думаю, Віталік, ну невже без сліз так? Знаєте, він прийшов, поздоровався з молодим зятем своїм, а потім так скривився, як дочка поцілувала його. І думаю, може це вже останній раз. Віталік, не останній. Якщо не потеряєш батьківська, діти будуть тебе цілувати все твоє життя. На сьогоднішній день Бог забирає ваших дітей і дає їм повне право жити своїм життям, богобійним життям. Ви, батьки, повинні відпустити своїх дітей, але благословивши, і не оставити думки, що хай уже вони тепер самі, хай як хочуть, так живуть. Ні. Вони, ваші діти, повинні жити за правилами божественними, за наукою Господніми. Тому я хотів би вас запитати, ви відпускаєте своїх дітей? А подивіться на них, які вони щасливі. Якби то їм недобре було у вас, було добре. Ви сьогодні своїми устами дали їм не автономію, а цілу незалежність. Андрій, Мирослава, знаєте, нелегко було сказати їм. Але вони з радістю. Той день був в їхньому житті. На сьогоднішній день ви повинні розуміти, що це не є розставання. Все, тату, твоє кінчилось, тепер вже я буду. І Мирослава так же ж само. Ні. Батьки ваші лишаються аж до кінця вашого життя вашими батьками, які дали вам все, зробили все, і ви об'язані почитати, шанувати, любити, заботитись про ваших батьків, піклуватись. Хай Бог вас в тому благословить.
І так, я хотів би звернутися із Словом Божим. Я не буду вже сьогодні нагадувати історію, яка була в Єдемському саді, як чудово все Господь зробив, сотворив першого чоловіка. І дивись, Андрій, будучи в домі Божому, в саду, який приготовив Господь для Адама, і подивись, який характер чоловіка. Переглянь, на Адама подивись. Казалось би, Адам, не робиш, їсти є, тобі пташечки співають, все сонечко світить, але подивись, який він був. І той характер і лишається надалі в людей таких. І ось тут Адам каже, що, і навіть Господь замітив, каже, нехорошо було чоловіку одному. Бачиш, Адам, недостаток ми маємо, але достаток, повний достаток в присутствії нашої дружини. І так же само, Андрій, ти скажеш, пастор, ну я ж спешал, у мене все є, я заможний, все у мене є. Андрій, розумію, недобре було тобі в домі батька вже, недобре було серед молодіжі, недобре тобі було вообще в регіоні, він є відповідальний за цілий регіон по молодіжі, ви знаєте, а ось недобре тобі стало, ти бачиш свій характер? Я розумію його, бо і я такий самий. Розумію. І сьогодні передбачив Бог тобі дружину. Написано, сотворим же помощника соответственно йому. Бог не каже, що ти є недобрий. Ні, не говорить. Бог не говорив Адаму, що він є недобрий. Ні. А Бог бачив, що можна із того чоловіка, який сотворив його, тобто Адама, можна з того чоловіка зробити ще ціннішим, красивішим, любящим Господа, Творця. І Бог допоміг, Єву допоміг, дав для Адама. І коли Адам побачив Єву, то він даже вигукнув, не пророком був він, а каже, «Сі плоть от плоті моєї, кость от костей моєї, вона буде називатися моєю жіною». Мирослава, ти не думаєш, що ти така совершенна? Розумієш, коли подивитися на Єву, що вона начудила? Боже, бережи, щоб ти такого не зробила. Боже, бережи, щоб ти такого не зробила. Знаєш, Бог дав, але дав закони браку. І про ці закони брака, якою повинна бути жінка, я якраз сьогодні буду читати, якою повинна бути ти, яким повинен бути твій чоловік, тому що він предстоїть перед Богом, і він відповідь дає за сім'ю. Він є художник вашого сімейного очага. Поэтому хай Бог благословить і допоможе. Перше місце, Мирослава, я буду читати для тебе, що говорить апостол Петро, спочатку Петро, а потім апостол Павло, якраз буде говорити, якою повинна бути ти відносно твого чоловіка. Мирослава, я ще раз хотів би запитати тебе. Ти полюбила Андрія? Крепко? Ти йому кажи, а не мені. Ова, хай Бог благословить. І так, Мирослава, послухай, що говорить Слово Боже. Так же і ви, жони, повинуйте своїм мужям, щоб ті із них, котрі не покораються слову, житієн жон своїх без слова приобретаємо були, когда увидят ваше чисте і богобоязненное житие. Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенное сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Так некогда и святые жены, уповавшие на Бога, украшались себя, повинуясь своим мужьям. Так Сара, повинуясь Аврааму, назвала ее господином. Видите ее, если делаете добро, и не смущаетесь ни от какого страха. Разом с тем, я еще прочитаю, что говорит Павло відносно жінки и якою вона повинна бути. Жены, повинуйтесь своїм мужям, як Господу, тому що муж є глава жени, як і Христос, глава церкви. Он же – спаситель тіла. Но як церква повинується Христу, так жони своїм мужям во всьому. Ми бачимо два різних апостола. Апостол Павло, він не був жонатий. За Петра, ми знаємо, любиш, крепко любящий Господа, який ходив в страхи перед Богом. І він говорить порядок сімейного життя. Він звертається до дружини і каже, жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. То Павло говорить. Жони, повинуйтесь во всьому своїм чоловікам. І коли дивиться, дуже багато, ми говорили минулого разу, дуже багато сказано за жінку.
сказано для чоловіка, хто знайде добродетельну жену, ціна її вище жемчугу. О, яке багатство! І, казалось би, можна мати бізнес і бути нещасливим. Можна мати достаток в домі своєму, а рядом з тим плакати перед Богом. І далі говорить, що непослушна жінка, немудра жінка, то краще жити в углу на кровлі, ніжелі со сварливою жіною. Далі за жінку написано Мирослава, що каже, ось той дождова крапля, яка капає і робить дуже багато зла, отак сварлива жінка. Знаєш, тихенько, тихенько, і вона може розрушити геть повністю до основання. Але Біблія говорить, і я читав про те, що добра жінка – це є благословіння для сім'ї. Заботящася мама – це благословіння для дітей. Християнка жінка – це є приклад для всієї церкви. І, Мирослава, сьогодні Бог покликав тебе не тільки бути жінкою для Андрія, не тільки жити в удовольстві, а Бог покликав сьогодні, і апостол Петро говорить, щоб каже, щоб ті із них, котрі не покоряються слову істини, щоб без слова приобретаємо були. А як? Коли ти будеш показувати своє чисте, богобоязнене життя, не тільки перед твоїм чоловіком і Господом, а для всього людства. Тому то сьогодні стоїть задача, і в цей нелегкий час, в який ми живемо, в цьому світі, ви собою повинні показати приклад, умисел, промисел Божий, що можна жити чоловіку і жінці. Можна создати сім'ю, як і він сказав, плодіться і розмножайтесь, і наповняйте землю добрими людьми і тому подібне. Тому хай Бог благословить. Ти повинна коритись своєму чоловіку як Господу. І Біблія говорить, Петро каже, да буде украшення вашим ні внешнє плетіння волос, ні золотиє убори і нарадність в одежі. Знаєш, Мирослава, я сьогодні багато бачив, які, казалось би, пальців немає, обчіпляні золотом і на шиї, і на уш, да тільки можна. Розумієш? А миру немає, а любові немає, а сім'я рушиться. І кольцо не зберігло. Як можна сьогодні багато говорити про таких, які виставляють себе на показ, ох, я, подивись, яка я принцеса. А в серці того, що заложив Господь відносно сім'ї, далеко, там прочерк просто, нема пусте місце. Мирослава, я тебе дуже прошу, посвяти себе для Господа, посвяти себе для чоловіка. І можливо, ти, я розумію, кожна жінка, дівчина виходить замуж і думає, чи то все буде добре з моїм Андрієм. Признайся, що в тебе так було? Ну, я не буду прилагати гріх до гріху. Буває так в житті. Ми думаємо, чи то Андрій буде добре, чи всі гроші буде віддавати, чи буде любити, чи буде ласкати, чи кофе в кровать буде носити. Я б міг би перечень дуже великий сказати. І, кстати, скажу, я в одному бракі говорив, я в одному, на одному бракі говорив колись, може вже й зачасто говорю, бо жінка вже мене каже, от ти завжди. Проживши я 30 років, навіть більше, щось став говорити, що вона є та, так, так, так. А вона каже, знаєш, Володя, ти ще мене не знаєш. О, люди добрі, прожив такий час, вроді би все робив так, як добре. Не думайте, вона в мене дуже добра. І, кстати, вона в церкві є. То я боюсь, бо буду мати проблеми, якщо щось скажу. І то добре, так. Да. 39 років прожив, чи майже до 40. Ні, це вже 40 мене буде в цьому році. Ну, немало прожив. Вона каже, знаєш, Володя, ти ще мене до кінця не знаєш. Андрій, як би ти не старався, там дуже багато новини в наших жінках, понимаєш? Дуже багато нового. Поэтому, але те нове виходить в двох факторах. Якщо недобрий, то недобре виходить. Якщо добрий, то більше і більше виходить добра. Тому благослови тебе Господь, Мирослава, кориться своєму чоловіку. Сьогоднішнього дня Бог поставляє Андрія главою вашої сімейного очага. Він є старший, він є священник, він за все заботиться, і я вже вам про то говорив. Я дивлюсь, Андрій, коли говорив до Мирослави, то він навіть попросив, принесіть води, щоб вона попила, і довше моніш говорить. Андрій, немало сказано для тебе, я повернусь. Мирослава, повернусь до тебе ще.
На сьогоднішній день так Бог передбачив, що Андрій є служителем серед молодіжі. І хочу сказати, якось так сталося, я тільки женився, і мене вже рукоположили на служіння, у мене проблем з дружиною не було. Я завжди був в служінні, проблеми в жінки зі мною були, бо я завжди, знаєш, пішов. Але не було проблем відносно служіння. Вона підтримувала, вона благословляла, вона в молитві стояла, це моя дружина. Я тебе дуже прошу, якщо Господь буде звати Андрія на служіння і далі, благословляй його. Благословіння Боже почиє на тобі і на твоїй сім'ї, ти будеш щасливою. Благословляй, молись і відпускай його на служіння. І так, Андрій, хватить уже для Мирослави. Давай подивимося, що говорить Господь відносно твого життя, будучи у браку. Ми знаємо, Андрій, що брак заключається на все своє життя. І ти сьогодні по любові береш свою дружину і береш обов'язки бути відповідальним за її життя і за її радість і щастя в цьому браку. Тому я тебе дуже прошу, будь уважний. Петро був богобійний чоловік, апостол, сильний чоловік. До кінця остався вірний Богу і сім'ї. Павло так же ж сам. Його сім'я була дуже велика, не будучи жонатим, але сім'я, родина була дуже велика. Багато послідувало по словам апостола Павла. І дивись, що говорить Петро для тебе. Так же і ви, мужя, обращайтесь благоразумно з жонами, як з немощнішим сосудом, оказуючи їм честь, як сонаслідницям благодатної житті, дабы не було вам препятствий в молитвах. Бачиш, так багато Петро сказав для дружини, якою вона повинна бути. Навіть в приклад поставив Авраама і Сару. І каже, дивись, Мирослава, ото Сара, та подивись, вона Авраама називала його господіном. І каже, Мирослава, пам'ятай, що ми є діти. Каже, і ти так повинна поступати, шанувати, любити. А для тебе один тільки вірш. Так же і ви, мужя, обращайтесь благоразумно жонами вашими. Як з немощнішим сосудом, оказує їм честь, як сонаслідницям благодатної житті. Я хотів би запитати тебе, Андрій, подивись на Мирославу. Сережа, візьми на мікрофон. Во, дивись туди на Мирославу. Андрій, дивись туди. Я хочу запитати. Андрій, ти навчився оказувати честь своїм батькам, окружаючим тобі? Так. Слава Богу, і я то знаю. Так, він правда. А я хотів би запитати, Андрій, а ти готовий оказати честь, заботитись про дружину, яку дарує для тебе Господь? Так. Вау, Мирослава каже спасіба. Так, так, так. Молодець, не всі то можуть, не всі то можуть. Благослови тебе, Андрій. Далі, Андрій, я хотів би нагадати слова апостола Павла, що він буде говорити. Мужя, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь, и предал себя за нее, чтобы освятить ее чистую, банной водной посредством слова, чтобы представить ее себе славной церкви, не имеющей пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Любящий свою жену, любит самого себя. Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как Господь церковь. Потому что мы члены тела Его, от плоти Его и от костей Его. И знову ж той вірш, про якого я говорив, посему оставить человек отца своего и мать свою, и прилепится к жене своей, и будут двое одною плотью. На сьогоднішній день из вас двох Бог хоче зробити одне. Одні чувства. Взаємна любов, повага. Нічого доброго Господь не пропонує в ваше життя. Але дивись, як чудово сказав апостол Павло. Мужя, любіть своїх жон. А далі в приклад ставить самого Ісуса Христа. І він показує жертвенність Христа Ісуса. На сьогоднішній день ти береш красиву, Богом благословенну дружину. Здорову, повноценну. І це є драгоценність. Христос прийшов за своєю церков'ю. Він жалівся в молитві перед Богом. І він казав, лисиці мають нори, птиці небесні мають гнізда. А за себе каже, а мені даже
голови немає де преклонити. І насміхались Христа Ісуса, глумились над ним, але за цю драгоценність, за цю жемчужину, тобто невесту свою, Ісус Христос віддає своє життя. І Павло говорить: Андрій, ти повинен любити свою дружину жертвенною любов'ю, посвятити себе для того, щоб вона мала во всьому радість. Як часто ми чуємо, кажуть, жінка повинна в тому, а чоловік, він глава сім'ї, він священник, він все, плюс до всього. Ні, Андрій, життя не таке. Життя нас призиває любити наших жон. Жони, Бог призиває любити своїх чоловіків. І тому благослови тебе Господь, Андрій, бути мудрим, жити за розумом, боротись за щастя, як свого часу боровся Яков. Я часто люблю навести приклад на цього мужа віри. Хоча його начало, можливо, дето трошки і не таке було. Не таке. А коли він став в проломі, і з ним уже йшли його жінки і його діти, і те, що він своїми руками здобув, і коли він побачив перед великою реальністю, що життя висить на волоску, коли його друзі прийшли і кажуть, що Ісав іде, але зачекай, каже, не сам, а з ними йдуть воїни з мечами. Отут Якова то ножки затрусились. Отут Яків то почав включати розум свій. Хоча я не скажу, що він нерозумний був. О, це муж віри. Я дуже люблю Якова. І дивись, Андрій, як він став в проломі за благословення сім'ї. Він остається один на один. І бореться, каже, ніхто боролся з Яковим. І каже Господь, відпусти Яків. Зірка, сонце сходить, відпусти. А він каже, ні, не відпущу, доки мене не благословиш. Він не пішов вклонитись перед Ісавом, не спішив, хоча він поклонився перед ним. Але він перше поклонявся перед тим, який будує життя, який ставить охорону, який дає жизнь. І він каже, не відпущу, доки ти мене не благословиш. Каже, здалява сходить, час прийшов, мені потрібно, ні, не відпущу. Не відпустив, але це коштувало його здоров'я. І каже, коснувся ніхто бідра, як і став, йшов хромаючи, але йшов з благословенням Богом. Як і йшов хромаючи, але йшов, знав, що сім'я захищена. Знав, що все, що він потрудився, надбав своєю рукою під охороною Божою. Андрій, я тебе призиваю боротись за щастя сім'ї, як боровся Яков. Стояти в проломі. Можливо, сім'я спить. Можливо, діти сплять. Можливо, дружина спить. Борись за щастя сім'ї. А воно на колінах. Яков на колінах здобув. Не відпущу, доки ти мене не благословиш. Прийшло благословення в сім'ю Якова. Я хочу сказати, те благословення молились твої батьки. Для того, щоб ти був благословенний. Останься, продовж цю дорогу, стояти в боренні за благословення, стояти за щастя твоєї сім'ї. І воно прийде, воно рядом. І Бог однажды сказав, ібо тільки я знаю намірення, які я маю у вас. А далі говорить, що каже, намірення во благо, а не на зло, щоб дати вам будущность і надежду. Представа, Андрій, дружина, з якою ти живеш, вона народить тобі дітей, немало народить. Скільки Господь дасть? Ми договорились прийняти дітей, скільки Господь дасть. І діти розійдуться. Прийшло життя внутрі, як кажеться, ще такий молодий, міг би поборотись з тобою, але життя вже старіше. Жінка зачасту каже, у паспорт, Володя, дивися. Не на свої чувства. Андрій, діти приходять і уходять. Мене в живіння сказав, тато, я з тобою жити не буду. Отак тобі. До свадьби, Веня тут, я забув. До свадьби осталось декілька місяців. Він каже, тато, я буду сам. І так мені сказало семеро дітей вже. І, кстати, і Павлік уже те саме казав. Отак. І остався я один на один своєю дружиною, яку обіцяв я любити, шанувати. Андрій. Квітку, якщо не поливаєш, що вона робить? Сережа, що квітку, як не в'яне. Бачиш, Сережа буде вже скоро женитись. Вже багато чого знає. Для того, щоб не зів'яла твоя красуня, поливай її. Поливай, хвали її, говори про те, що вона добра.
І так, я хотів би попросити Мирослава, дай твій букет для твоєї старшої дружки. Мікрофон дай для Сережі, він вже взрослий, скоро жениться буде, і то буде дуже добре. Сережа, ти стоїш перед самим відповідальним моментом. Ти повинен дивитися на їхнє серце, уста, чи будуть чесно казати. Так? Добре. Поверніться лицем друг до друга, Андрій з Мирославою. Подайте друг другу ваші руки. Подайте друг другу ваші руки. Мирослава, хотів би звернутися до тебе. На сьогоднішній день ти переходиш в другий статус твого життя. Дивись на Андрія, і ти йому будеш обіцяти. Збирайся з мислями. Мирослава, я хотів би запитати тебе, коли дивиться на життя Авраама, на Сару, яка так багато пережила, так багато горя було в цій сім'ї, так багато скорби було, але вона оставалась вірна в всіх обставинах житті Аврааму. І апостол Павло ставить, навіть Петро ставить її в приклад. Я хотів би запитати, Мирослава, чи готовий ти сьогодні пообіцяти, що ти будеш вірною дружиною для твого рядом стоящого чоловіка? Обіцяю. Слава Богу. Мирослава, чи готова ти служити, прийняти його як священника, як главу в своєму домі, коритись йому, Біблія говорить, во всьому? Обіцяєш? Обіцяю. Що, Андрій, продовжать чи хватить? Можна. Подлінно, каже, в якому нема лукавства. Хай Бог благословить. Мирослава, чи розумієш, що саме щастя прийде в твою сім'ю, якщо ти будеш коритись своєму чоловіку? Розумієш? Сережа, давай мікрофон. Так, розумію. Слава Богу. Андрій, хватить. Вона все скаже добре, бо її серце добре. Андрій, розумію. Сьогодні тобі Господь доручив і в твої руки дав хороші тендітні руки. Здорові руки. І я хотів би запитати, Андрій, чи розумієш, що любов, яка сьогодні в вашому житті, вона повинна на все бути ваше життя? Так, розумію. Слава Богу, слава Богу. Так голосно відповідаєш, і я думаю, що все сьогодні він скаже. Хай Бог благословить. Андрій, це є дуже серйозно. Чи приймаєш ти сьогодні на себе повномочія бути главою твоєї сім'ї згідно Слова Божого? Так, я приймаю. Слава Богу. Чи готовий ти докоритись Слову Божому, слідувати заповіді Господні і дорожити сім'єю і будувати її до кінця свого подиху? Так, обіцяю. Слава Богу, слава Богу. Брати і сестри, це є дуже дорогоцінно, коли наші молоді сказали того, що на сьогоднішній день вони бажають будувати вдвох своє сімейне життя. Ми зараз будемо приходити до нашої спільної молитви. Порядок молитви нашої буде такий. Наші молоді прихилять коліна перед Богом. І в той час, коли вони будуть готуватись до молитви, ми встанемо на наші ноги. Перше буде молитись Мирослава, призивати вже благословіння на свою сім'ю, на свого чоловіка, родину. Потім буде молитись Андрій, благословляти свою дружину, сім'ю, яка Господом дана, і ми розуміємо, що це від Господа. Потім, після молитви наших молодих, будуть молитись батьки. Надя і Віталік буде молитись. Потім помолиться мама Андрія, благословить. І оскільки Валентин, він є сьогодні служитель Божий, в церкві Божій, він разом зі мною закінчить молитву з покладанням рук священства. І перед тим якраз буде ще молитва всієї церкви. Ось такий порядок. Молоді, прихиляйте коліна перед Господом. Ми давайте піднімемося на наші ноги. Нехай Бог нас благословить в тому. Ісус, ми нині приклонились перед Тобою в цей час, Боже, я Тобі дякую за цей день, Боже, що Ти подарував його в моє життя, Боже, що я можу приклонитись перед Тобою, перед цією церквою, разом, Господи, Боже, з Андрієм, Боже, я вдячна Тобі за Твою охорону і ограду над нами, Господи, Боже, Ісус, я вдячна Тобі за все, що Ти подарував в моє життя, Боже, я вдячна Тобі за батьків, Господи,
які, Боже, виховали мене, Господи. Я вдячна Тобі за них, Боже, які давали мені все для мого життя, Боже. Я Тобі щиро вдячна за них, Господи. Прошу Тебе, благослови їх надалі, їхнє життя, Боже. Я Тебе прошу. Я Тобі дякую за Андрієвих батьків, Господи, що вони виховали, Господи, Боже, доброго, чуйного, Господи, Боже, чоловіка для мене. Боже, Ісус, я вдячна Тобі, Боже, за них. Боже, так само я вдячна Тобі за Андрія, Господи, що Ти даруєш його в моє життя, Господи. Я Тобі щиро вдячна за нього, Боже, що Ти подарував нам зустріч разом з ним, Господи, Боже, що ми вирішили, Господи, Боже, разом іти далі по цій дорозі, Господи, Боже. Я прошу Тебе, Господи, благослови наше сімейне життя, Боже. Я прошу Тебе, благослови, Господи. Благослови нас дітками, Господи. Благослови нас фінансами, Господи. Благослови нас всім необхідним в нашому житті, Боже. Я Тебе прошу. Благослови надалі наше життя, Боже. Будь з нами в нашому житті, Господи, Боже, Ісус. Устрояй наше життя, Господи. Я благаю Тебе, Боже, поможи нам надалі, Господи, залишатися вірними Тобі, Господи, Боже, Ісус, служити Тобі, Боже. Благослови нас надалі наше все життя, Боже. Благослови цей день, Господи, Боже, Ісус, другу частину, Господи. Ісус, все в Твої святі руки я поручаю. Ти за все будь прославлений, возвеличений. Амінь. Амінь. Небесний Отець, цей час, Боже, я схиляючи перед Тобою, Боже, я хочу подякувати за Мирославку, Боже, за те, що Ти, Боже, дарував, Боже, її в моє життя. Я дякую, Боже, за те, що ми зустрілись, за те, що в нашому, Боже, житті, в нашій підготовці, Боже, все було, Боже, чинно, Боже, Твоє благословення ми бачили до цього дня, Боже, я дякую Тобі за це. Дякую, Боже, за цей прекрасний день, Боже, до який, Боже, до якого ми дожили, Боже. Я вдячний Тобі за своїх батьків, Боже, які мене, Боже, привели до Тебе, Боже, батьки, які навчили мене, Боже, любити Слово Боже, Боже, батьки, які навчили мене молитися, Боже. Я дуже вдячний, Боже, Тобі за сім'ю, Боже, в якій я прожив свої 26 років, Боже. Я дякую за братів своїх, за Славіка, за Алекса, Боже, за Таню, за те, що в дійсності нашій сім'ї, Боже, ми бачили Твою руку, Боже, і в сім'ї ми виховувалися правильно. Я дякую Тобі за це, Боже. Я дякую і за батьків Мирослави, Боже, за те, що вони гідно виховали, Боже, цю прекрасну дівчину, Боже, за те, що вони підготували для мене, Боже. Я прошу, Боже, щоб надалі, Боже, наша вже сім'я, Боже, наша сім'я з Мирославкою, Боже, ми в дійсності були богобійними, Боже, перед Тобою, щоб в нашому житті, Боже, ніколи, Боже, не було якихось сварок, Боже, або розногласій, Боже. Я прошу, щоб Твоє помазання, воно в усьому було над нами. Прошу, Боже, і для себе, Боже, здоров'я, міцного здоров'я, щоб я міг працювати, здобувати фінанси, Боже, щоб це було благословенням для моєї, Боже, сім'ї, Боже. Я прошу Тебе про це, Боже. Прошу і за духовний стан, Боже. Я прошу, щоб ми завжди любили, Боже, Слово Боже, щоб ми любили, Боже, проводити час молитви, Христос, Боже. Я прошу Тебе, Боже, і в той момент, коли Ти покличеш і надалі на служіння, Боже, щоб правильне було, Боже, відношення і ставлення до цього. Я прошу, Ісус, Боже, щоб в усьому, Боже, як, Боже, в усіх потребах, які ми будемо мати, щоб ми схилялись перед Твоїм святим лицем, Боже. Я прошу за матеріальне благо, Ісус, Боже, прошу, щоб Ти дарував, Боже, роботу, Боже, щоб Ти дарував, Боже, фінанси, Боже, щоб у нас завжди були, Боже, гроші, які ми могли би благословити, Боже, сиріт, Боже, вдів, Боже, і виділяти на славу, Боже, для того, щоб Слово і слава Твоя, воно возвеличилось. Боже, я прошу Тебе за це, Боже. Боже, прошу Тебе і за майбутнє, Боже, наше. Прошу за діточок, прошу, щоб вони, коли будуть народжуватися, в першу чергу, щоб Ти дарував, Боже, їх для нас, Боже. Прошу, щоб вони народжувалися повноцінними, здоровими, гарними і розумними, і вони були благословенням, Боже, для мене, для Мирославки, і навіть більше, щоб вони були благословенням для церкви, в якій, Боже, ми є. Боже, я прошу Тебе за це, Боже. Прошу, щоб Твоя рука, вона назавжди була, Боже, з нами. І ще раз, Боже, я хочу подякувати за кожного, Боже, хто є на цьому місці. Я дякую за прекрасну родину, Боже, за чудових друзів, Боже. Дякую Тобі за служителів, Боже, які були наставниками і є наставниками для мене, Боже, які допомагають мені в духовному житті. Я прошу Тебе, Боже, будь ласка, благослови кожного з них, Боже. Ти знаєш їх. Я прошу Тебе, щоб Твоє благословення, воно було над ними. І ще раз, Боже, прошу, щоб наша сім'я, Боже, з Мирославкою, Боже, щоб ми, Боже, завжди любили Тебе, і Твоє помазання, і Твоє благословення в усьому воно було над нами. Наш люблячий Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Хвала Ісусу. О,
Господи, Боже мій, я тобі щиро дякую, Боже, що ти не чоловік, що ти є Господь, і в твоїх сильних руках ми знаходимося. Я дякую тобі, Господь, за цей день, за мою дочечку, яку ти дав мені, Господи, здорову, повноцінну. Я дякую тобі і благословляю твоє ім'я, святе, Боже мій. Я дякую тобі за всіх друзів, які прийшли, Господі, розділити з нами цю радість, Боже. Я дякую тобі, що ти розполагав, які стільки раз вони нам виходили на зустріч, допомагали. Я дякую тобі, востаємо во стократ, Господь. Благослови цей денечок, благослови це нове життя, яке настає в наших діток. Боже мій, благослови Мирославочку і Андрійка, благослови їхнє спільне життя. Боже мій, даби нам завжди чути про них добре. Пошли їм, Господі, завжди, щоб вони мали хліб, кришу над головою, щоб вони мали страх твій, Господі. А ти в слові своєму сказав, Господі, що в тебе стільки благ для тих, хто тебе боїться, Господі. Ти пошли їм, Боже, цей страх, даби вони ходили в страхі перед Тобою, Господі, а для нас нема більше радості бачить, що наші дітки служать Тобі. Боже, дякую Тобі за все, що Ти сотворив в моєму житті, що до цього часу Ти нам допоміг. Боже, я в усьому бачила руку Твою помощі, милості, заботи. Господі, дякую Тобі за все. Благословляю іменем Твоїм святим діток наших. І щиро Тобі за все дякую. Амінь. Амінь. Господи Боже наш, я вдячний Тобі, Боже, за цей день. І славлю Тебе, благодарю, Господи, що Ти мені допоміг до цього місця. Слава Тобі, хвала, Ісус. Я дякую Тобі за те, що Ти відкрився моїй родині, Боже. Ти мені подарував сім'ю, Господи. Ти мені подарував, Господи, діток, Боже. І сьогодні, Господи, такий день, коли ми, Господи, святкуємо, Боже, весілля моєї доньки, Боже. Я прошу Тебе, Господи, ми всі прийшли сюди, щоб їм подарувати благословіння. Хай вони будуть благословені Тобою, Боже. Я благословляю ім'ям Твоїм, Господи, їхню сім'ю, Боже. Благослови Мирославку, благослови Андрія, Боже. Благослови, Господи, їхніх діток, даруй їм, Боже, їх. Даруй, Господи, їм всі блага, Господи, ці земні, Боже. Але тільки, Господи, дай їм страх Твій, Боже, щоб вони не забували ніколи Тебе, Боже. І щоб завжди жили, Господі, ходили в страхі перед Тобою, Боже, і виконували волю Твою святу, Боже, прошу Тебе, Ісус, благослови їх. Я дякую Тобі, Господі, за цей гарний день, Боже, і за всіх друзів, які прийшли, Господі, разом з нами посвяткувати, Боже. Слава Тобі, хвала, за все Тобі честь і подяка, Всесильному Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Амінь. Аня. Дорогой мой небесный Отец, я сердечно Тебя благодарю и славлю за этот дарованный, прекрасный Тобою благословенный день. Я благодарю Тебя, что до этого места помог Ты нам сам, Господь. Благодарю Тебя, что Ты вывел нас, Господи, там, где идет война. Ты привел в эту страну, Господи, Ты устраиваешь нашу жизнь здесь. Господи, Тебе, Господи, славлю Тебя за мою семью. Тебе, слава Тебе за моего сына Андрея. Я славлю Тебя, что Ты его призвал от юности, Боже. Я славлю Тебя и благодарю, что Ты, Господи, употребляешь его на труде, на ниве Твоей, Господи. Надели его больше мудрости. Пусть Твое помазание пребывает на нем, Господи. И сегодня, Господи, я прошу, благослови ихний союз, Господи. Благослови, чтобы они были благословлены Тобою, Господи, Дух Святой. Проведи их по жизни, Господи, через все невзгоды, Господи. Благослови, Господи, их от тука земли, чтобы они были, Господи, всегда, Господи, принимали гостей. Давали, могли уделять, Господи, нуждающимся, Боже, благослови их от тука, Господи, благослови их от росы небесной, чтобы они всегда были водимы Тобою, Господи, помоги им, благослови их детками, прекрасными, послушными, мой Господь, я благодарю также Тебя за брата, который давал наставление, Иисус, Ты дай им силы исполнить, Господи, все, что он сказал, чтобы они в страхе Твоем ходили,
ходили, исполняя Твою святую волю, Бог мой. Благослови также нас, всех гостей, наших гостей, которые пришли разделить нашу радость, Бог мой. Ты прибудь с ними, пусть Твое благословение почиет на каждому, Господи. А также просим Твое благословение, Господи, на брачный пир. Прибудь с нами до конца, а Тебе за все приношу Тебе сердечную благодарность, Отцу, Сыну и Святому Духе. Аминь. Аминь. Молитва церкви, молимся. Господи, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир добрий, за Твою велику любов і милість. Ми дякуємо Тебе, Господь, що Ти є наш Бог. Алілуя, Тебе, ребіди, алсара, баралурія. Армала лорі клар, малау сурібді чедри беде гладес. Отець, нині ми як раби Твої, Господь, разом з батьком-служителем, ми призиваємо Твоє благословення на дітей, Господь, на членів церкви, Господь, з висоти небес, від престола благодать. Боже великий, Боже всемогущий, Отец мой небесный, мы сегодня пристали пред Тобою. Боже, я благодарю Тебя за эту милость, которую явил Ты нам всем. Боже, я благодарю Тебя за сына моего Андрея. Господи, я благодарю за Мирославу, избранницу его, что Ты послал ему ее. Господи, слава Тебе. Я благодарен Тебе, Господь, что сегодня они пришли на это место, чтобы получить Твое благословение. Боже, слава Тебе, ибо Ты все это соделал, Господи, и Ты достоин славы. Сегодня мы благословляем их, Господи, именем Твоим. Благословляют родители, благословляют друзья, родственники, церковь благословляет, Господи. И наше желание, Господь, чтобы Ты благословил, чтобы Ты утвердил все эти благословения, все эти пожелания, Господи, я призываю имя Твое Святое и прошу Тебя во имя Иисуса Христа, пусть та любовь, которая в их сердцах, пусть она никогда не угаснет, Боже, но возрастает всегда, Господи, я прошу и молю Тебя сегодня, Господи, дай им мудрости, чтобы в своей жизни они не сделали ошибок, Господи, чтобы те слова наставления были в их сердцах, в их разуме, Господи, сколько они будут жить, Господи, да будет эта семья благословенна, благословенна Тобою. И на протяжении всей жизни, Господи, да славят они имя Твое Святое и трудятся для славы Твоей. И во все время да прославляется имя Твое, имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Отець Небесний, стоя перед Твоїм святим лицем, собрання народа Твого святих, Твоїх ізбраних Тобою, ми глибоко дякуємо Тебе, що Ти наш Бог, а ми діти Твої. Слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тебе, що Ти не погнушався нами, але прийшов для того, щоб дати нам радість і устройство, і в житті нашому є Ти. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тебе за присутствие Духа Святого в нашій житті. Алілуя Тобі, Дух Святий! Ми дякуємо Тебе, Господь! І в цей дарований Тобою час стоїть ось цих двоє молодих людей, які поєднали своє життя, Господь. І вони стоять перед Тобою, Господь, схиливши коліна, і благають у Тебе благословіння, Отець, Отець, з висоти небес, від престола благодаті, від роси небесної, від тука землі, благословляє, благослови, Господь, одари Твоєю благодаттю життя їхнє, будь з ними, Господь, сьогоднішнього дня ми їхні руки віддаємо в руки Твої, Авва, Отче, Рабана, Лорі, Айдарі, Біді, Глорі, Господи, Ти сильний благословити, і за це ми кличемо в Тебе, Господь, ми сьогодні благословляємо Андрія, як главу, як священника, як батька любящу свою дружину і сім'ю, Господь. Ми благословляємо Твоїм іменем Мирославу, Господь. Нехай мир і любов Твоя панує в її серці, Господь. Подари їй любов, дабы вона любила сім'ю Андрія, Господь. Дабы вона будувала цю сім'ю для слави Твоєї. Отець, я прошу в Тебе, Господь, коли прийдуть в їхню сім'ю діти, нехай вони родяться повноцельними, здоровими, Господь. Нехай вони їх бачать в церкві Твоїй, служачи імені Твоєму, Господь. Я знаю, що Твоє благословення, воно собою печалі не приносить, тому то прошу в Тебе, Господь, благослови їх здоров'ям, Господь. Благослови їх добрими друзями, Господь. Дай успіх в роботі, Господь. Благослови діло рук їхніх, Господь. В трудах благословляй. Благослови їх фінансово, Господь. Наповни цю сім'ю радостю і втіхою. Нехай завжди в їхньому домі панує мир, Господь. Нехай вони не бачать війни, Господь, а маючи тільки радості і устройство, Господи. Нехай вони бачать Тебе впереді творящого і тримаються Твоєї руки, Господь.
Господь. Ми, як батьки і служителі, благословляємо для слави Твоєї, Господь. Хай вони будуть прикладом цьому світі. Світі нелегкому, трудності, переживання, але в них будь Ти, Господь. Все це ми просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Дякую, церкву, просимо сідати. Божого вам благословіння. Зараз. І так, сестри і браття, на сьогоднішній день я хотів би ще звернутись з одним словом до тебе, Андрій, і до тебе, Мирослава. В вашу сім'ю прийдуть діти. І ми говорили про те, а скільки ж родити? Родити всіх, яких дарує для вас Господь. Андрій і Мирослава не тільки родити, а привести їх до Господа. Що так, як ваші батьки сиділи в Церкві Божій, щоб колись і ви сиділи в Церкві Божій і благословляли ваших дітей. Божого вам благословення. На сьогоднішній день ми маємо можливість мати ще розпись, і вже, Андрій, будеш мати marriage of certificate, хай Бог благословить. Браття, принесіть його сюди, поможіть, тільки обережно, так, несіть. Це ваша влада, не скажеш? Андрій, веди до розписі. Андрій, вертайся, Ірина вже за ручку, Мирославу. А, маю честь вже вчити. А тепер тобі підскажу, де розписатись. Бери ручку, дай для неї. Так. Бумаг багато, але що зробиш? І це ми розслідуємо, що вони тут. Є таке діло. Найшов своє. Ой, молодець, Андрій. Так, давайте буде мені. Люблю бумаги. Тільки відповідати за них не люблю. І так, давай ручку для Мирослави. Хай Бог благословить. Ось тут. Не переживай, Андрій, все буде добре. Це не дро... Іскушення мексиканське чи китайське. Прошу. А так в житті буває, Андрій. Нічого не зробиш. Купляють дешеве, а беруть як за дороге. Ось тут, Андрій. Так, Сережа? А ні, зачекай. То ж на всю життя ще одна розпись твоя. Давай. Мирослава, ти поняла, що вже він тебе почав дякувати? Оце каже красиво. Добре, Сережа, іди сюди. Зови свою дружку, вона жде, коли ти їй скажеш. І це є нормально, Сережа, ти ж жениться вже хочеш. Віддай їй ручку. Ось тут, пожалуйста. О. Сережа, іди сюди. Ти подивись, за одну розпись то можна любити. Дякую, сідайте. Добре. Я думаю, ти знаєш, що це на всю життя. Expiration date немає, так? О, да, да. Браття, поставте на місце. Дякую.
Наші молоді хочуть також мати обручальні кольця. Як тебе звати, синок? Тимофій. А тепер, Тимофій, стій, дивись, чи все правильно вони роблять, добре? Тимофій, все правильно? Молодець. Сестри, браття, ми вже будемо йти до того, щоб поздоровити наших молодих з днем їхнього обручання. Але Сережа каже, що ще не все. Добре, тоді привітайте друг друга. Хай Бог благословить перші молоді. Встигла? Ще раз. Вона не встиглася. Вже не говорив, встигла. Так, молодець. Подайте друг другу ваші праві руки. Брати і сестри, Біблія говорить, що всьому є свій час. Час є радіти, час є плакати, і час бути дуже серйозним. І оцей час якраз наступив зараз. Сьогодні, в духовному мірі, перед лицем Господнім, в Церкві Божій, в присутстві вашим і батьків, я як служитель, з радостю представляю перед Господом оці руки. І рядом з тим призиваю Боже благословіння, нагадуючи Слово Боже, кого Бог сочитав, того чоловік дані розлучає. Дав би Господь, і молитва наша перед Богом, щоб оці руки, ніхто і ніщо, не розлучив на цій землі, щоб вони тримались в горі, в біді і в радості, і ділили пополам, і знали, що ці руки поєднав не чоловік, а поєднав сам Господь. Божого вам благословіння, щасливої вам дороги, будьте благословені. Божого благословіння, маю честь, Андрій, тримайся так, будьте благословені. Привітають, давайте ми всі встанемо. Я думаю, що дружки, дасте батькам першу чергу. Ой, молодці. А йдуть батьки, потім дружки, батьки пройдіть. А ви ставайте в чергу і тоді вже всі разом благословите. Ось сюди на цей ряд і проходьте. Все.
Дорогі друзі, дорогі гості, після вітання просимо всіх, запрошуємо в зал, там, де будемо приймати участь з радістю. Запрошуємо.